8 тисяч вакцин від кору Угорщина виділила для Закарпаття у якості гуманітарної допомоги. Вартість усієї партії – 330 тисяч євро. Це препарат британського виробництва. З Києва до нас поступила інформація, що вакцин є достатньо і в Закарпатті епідемії кору немає. Але тим не менше Геннадій Москаль у середу заявив, що область вакцин не має. Я вважаю, що це не є питанням національної політики, тому що біда не має національності в жодному разі. І Угорщина надалі залишатиметься достовірним партнером Закарпаття. Епідемії кору від Закарпаття Угорщина не боїться. Населення країни щеплене на 100%. Натомість в області від початку року вже зареєстровано 460 випадків захворювання на кір. І це переважно діти. Це є діти віком від 1 до 4 років, також діти до року, діти вікової групи 5-9 років. Тенденція до збільшення кількості хворих. Я думаю, що ми ще поки що не дійшли до своїх пікових значень. Станом на кінець дня переважають Ужгородський район, Тячівський район, Свалявський і Іршавський. Чому при таких обставинах Київ не забезпечив Закарпаття вакцинами, залишається тільки здогадуватись. Я мав розмову з пані Супрун, ну, на жаль, мала вже давно бути вакцина, але коли вона буде, ми ще самі абсолютно не знаємо. Якби вчасно міністерство зреагувало. Усі вакцини призначені для дітей, і препарат буде розділений по медичним закладам Закарпаття. Процес вже пішов, але, звичайно, ми, якщо тут 8 тисяч доз, ми приймемо 8 тисяч дітей, це покращить ситуацію на Закарпатті. Покращить, тому що ті діти, які будуть привиті, у крайньому випадку, якщо вони захворіють, то вони перенесуть це захворювання у легкій формі, без ускладнень. Причинами спалаху кору досі залишається низький рівень щеплення населення. Але і для цього наявна кількість вакцин ледь досягнула до 30% від усієї необхідності. А щоб щепити усіх дітей, вакцин необхідно біля 80 тисяч доз.